Наші дороги – то взагалі віддільна тема. Але найгірший стан наших доріг – то, звісно, весною. Тому що асфальт сходить разом з снігом. І тоді ходова починає плакати от такенними сльозами. От тоді машина убивається. Вона не хоче виїжджати з гаража. Вона цепляється за бетон гаража і каже: «Хазяїн, їдь на маршрутці, сволочь!» Але якщо тобі треба їхати? Ти сідаєш і їдеш, попри те, що вже машина розвалюється, колеса відлітають, ти сідаєш і їдеш. Щоб їхати, і їхати безпечно, я пропоную, я закликаю, я агітую обов'язково по весні робити діагностику ходової. Тому що на цих ямах ви можете взагалі під час руху без коліс залишитись. А воно вам треба? Ні. Тому заїхали на сервіс, зробили діагностику, все, що треба, підкрутили, все, що треба, поміняли, і їдете спокійно. І як білий європейський чоловік по чорних українських дорогах. Дівчатка, доброго дня. Яричик, доброго дня, Сергій. Вітаю. Як на Лисаї, кажуть, і звір біжить. Мусимо, пройдемте. Йду зразу до Яріка. З чим завітали? Знаєш, на днях влетів в таку ямку, ну не помітив. І час від часу мені здається, що щось гримить. Дружина каже, що щось в багажнику гримить. А воно так то гримить, то не гримить. Я думаю, той після зими от зовсім не зайве буде перевірити от там. Я зрозумів. Походовочки. Да. Чи часом десь щось не погнулося по наших дорогах. Тим більше, в нас зараз де акція, що при подальшому ремонті ходової частини, в разі такого, діагностика ходової частини буде всього-навсього за 1 гривню. Як я люблю цю фразу. Всього-навсього за 1 гривню. Все вірно. Добре. Зараз в такому випадку ми заб'ємо діагностику ходової. Все, нашу машинку вже піднімають. Чого ми сюди приїхали? Я нагадую, ми приїхали, щоб подивитися, що у нас з ходовою. Бо мені здається, що ззаді щось грюкає. Але чи грюкає, чи ні, то подивиться зараз майстер. Жінка каже, що грюкає щось в багажнику, я не закріпив. Але я от реально от трошечки переживаю, тому що зима. Ні, от я навіть так скажу, що не зима. Ну просто зима не так страшно. Зимою сніг забиває ями, от як тільки сніг сходить, от тут нашим машинам приходить капець. Що взагалі треба дивитися, от коли от, ну, по так званій ходовій? Що, ну, що більше всього страждає від ям? Страждають більше всього салінблоки, стоючки стабілізатора. Буває навіть, що лопають пружини. Пружини лопають? Оце оці от железяки товщиною упали? Оці железяки бувають, що лопають. Це якщо так десь попасти в якусь таку? І навіть дуже часто. Да? Від чого то залежить? Від глибини ями? Мабуть, що так. А де, що таке салінблоки? Поясніть мені тормозу. Ну, салінблоки – це всі часті, які йдуть резинові з металічними втулками. Скажемо, вам розповідати. Це ті, в морфіку, ото салінблок називають? Салінблок в балці. Так вони ж резинові, а що з ними стається? Їх починає надривати, а потім відриваються повністю. І воно от желізо по желізу тоді? Із-за того, що ходова грає, резина устає і починає відривати. Що спереді страждає то саме? Резинки в першу чергу? Страждають більше всього оці задні салінблоки, рульові тяги, наконечники, шарові опори, стоїчки стабілізатора. Я от на днях бачив чувака, який стояв, в нього було вивернуто колесо. Що в нього поламалося? Або наконечник, або шарова. От оця железяка, от, ну, ні, її відриває чи що? До чого кріпиться? До якої кріпиться. І це, типу, якщо попадаєш в сильну яму, воно може от просто звідси вирвати його? Може вирвати. Бо він стояв, в нього реально, от, ну, от, машина, колесо отак під кутом туди в крило залізло. І він такий стояв, так, і нервно курив. Ну що, я, як кажуть, одягнувся легким іспугом, в мене все, слава Богу, тут живе. Нічого не поламалось, нічого не просіло, не прорвалося. Попри те, що от ями у нас цієї весни просто
Караул! Я бажаю, щоб у вас теж все було нормально, щоб машина не забирала зайві гроші, а служила вам вірою і правдою. Що для того треба робити? Ну, треба машину любити, вчасно обслуговувати, заїжджати вчасно на ТО, бажано до перевірених майстрів, і буде щастя вам і вашій машині. Я нагадую, ви на каналі Прага Авто, ставте лайки, дзвоніть у дзвіночок, і там в коментах матюкайте той Укравтодор. Вони цієї весни заслужили це на 100%.